Серед цих всіх виступів найцікавішим був виступ голови профільного комітету з промисловості та підприємництва. До цього комітету звернулися представники виробників «Укртрубопром», повідомили, що «Укрзалізниця» планує закуповувати китайські колеса для вагонів замість українських. Їх виготовляють за технологією литя, і вони небезпечні для використання. Їх навіть заборонили для використання в Європі, США та Австралії. В Україні ж у Дніпрі є власне високотехнологічне виробництво коліс і осей для цих вагонів. Їх виготовляють іншим цільнокатаним способом і ціну та купують у всьому світі. Тож голова профільного комітету вже звернувся до прем'єра та керівництва «Укрзалізниці» з закликом негайно вирішити це питання. І також у коментарі для фактів він прокоментував всю цю ситуацію. Пропоную його послухати. Дніпрі є дуже сучасне виробництво, яке робить якісні колеса, які продаються в різні країни світу і можуть повністю забезпечити потреби «Укрзалізниці». Вони є надійними і доступними по ціні. Чому не купувати українське? Ми категорично проти політики купівлі іноземних промислових товарів, коли Україна має власні виробництва.